У вагонах токійського метро залунала класична музика. Для творів Клода Дебюсі та Фредеріка Шопена обрали два поїзди найбільш завантаженої гілки. Музика там лунає з 10 ранку до 2 дня. Ідея створити музичні потяги виникла після того, як минулого року один з працівників метрополітену випадково увімкнув у підземці мелодію. Мешканці Токіо почали писати в соцмережах про те, як їм це сподобалося, тож помилку вирішили перетворити на досягнення. Я почув музику після того, як зайшов у потяг. Мене це розслабило.